Протягом останніх півтора роки українські банки потерпають від значного відпливу грошей. Пов'язано це з тим, що через нестабільність в Україні довіра до фінустанов зменшилась, і багато вкладників намагаються забрати свої кошти. Цікаво те, що достроково знімати строкові депозити раніше було дозволено лише через недосконалість діяльності банків, пояснюють економісти-теоретики. Говориться, що це строковий депозит, в той же час людина може його зняти достроково. На Заході є чітко розмежовано види депозитів, які є достроково, можуть зніматися, є строкові і є за вимогою. Таким чином, на сьогоднішній день склалося так, що багато депозитів з банківської системи забирають. Щоб припинити відплив депозитів, і був прийнятий новий закон. Але, за словами фахівців, він буде корисним не тільки для банків, але й для вкладників. Банківська система виграє в тому, що більш-менш стратегічно можна планувати насиченість коштами саме банківської системи. Тобто немає ризику, що ось в будь-який момент ці гроші вкладники заберуть. В той же час людина, яка вкладає кошти, людина, підприємство, вони будуть також розраховувати на те, що вони знають, вклавши кошти, за вимогою, банк не має жодного права відмовити в видачі цих коштів. Крім того, ті, хто поклав гроші на депозит до набрання цим законом чинності, матимуть право і надалі достроково знімати депозити. Плюс до того, кожен буде для себе вирішувати, якщо ви хочете вкласти гроші під більші відсотки, то тоді це дійсно має бути строковий депозит. Тобто ви отримаєте більше від того, що ви все ж таки певний термін часу надасте ці кошти банкові. Якщо ви переживаєте за ці кошти, чи ви хочете за вимогою кожен раз собі зняти, то відповідно будуть низькі відсотки. Кирило Фільчаков, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.